материнський відчай. У Кривому Розі жінка залишила 9 дітей біля міськради. Що змусило її покинути малечу та чому тепер закон не на її боці? Ковідний конвеєр. Попри зниження темпів поширення коронавірусу, в Черкасах лікарні забиті, а хворих все більше. Які прогнози лікарів? Бустерне щеплення. Великобританія поширила список тих, кому можна колоти додаткову дозу. Як тричі імунізовані країни переживають ковідні хвилі? Ціновий стрибок. Вартість газу на європейських біржах знову злетіла вгору. Скільки коштує блакитне паливо та як це зачепить українців? Коли ваш сусід – бійцівський пес. У селі під Києвом у спорожнілому будинку мешкають мастифи. Таке сусідство вже призвело до нещасного випадку. Що сталося і де господарі собак? Прогнозні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Стрілянина на мосту Патона у Києві просто посеред дороги. Водій кілька разів вистрелив у повітря та втік. Завдяки камерам відеоспостереження патрульні швидко знайшли і автомобіль, і його власника, а в салоні ще й пістолет. Пояснити, де взяв зброю та навіщо стріляв, водій не зміг. Поліція вилучила пістолет на експертизу. Стріляли цієї ночі у середмісті Дніпра. Усе через дівчину. Конфлікт виник між двома компаніями в барі. З'ясовувати стосунки продовжили на вулиці. Тоді ж пролунали постріли. Усі в повітря. На виклик прибули одразу 4 карети швидкої та 11 екіпажів поліції. Однак госпіталізація нікому не знадобилася. Допомогу постраждалим після бійки надали на місці. Чи відкривати кримінальне провадження, поліція ще вирішує. А от на Донбасі цієї ночі спокійно, хоча майже весь минулий тиждень на лінії зіткнення було гаряче. Ворог гатив забороненої зброї, але й отримував гідну відповідь від наших бійців. Про ситуацію на фронті докладніше Ігор Лованок. Міномет 80-120. Отак, уже буденно бійці розповідають про становище на передовій. Це Луганщина. На околицях Кримського укріпилися наші піхотинці. І звідси останнім часом надходять тривожні новини. Ворог гатить ще й із важкої артилерії. Надаємо відсіч для того, щоб люди, котрі знаходяться за нашими спинами, вони почували себе захищеними та знали, що Збройні сили України, вони знаходяться на передньому краї та завжди готові надати захист. І ціна захисту найвища – людське життя. Серед армійців є поранені, а напередодні від ворожої кулі тут загинув український військовий. Захищаю батьківщину, там, де я народився, за свою землю я буду до кінця. Це Микита, йому 19, родом із Херсонщини. Після училища одразу пішов до військкомату, хоча батьки були проти. Каже, серед друзів та однолітків черги охочих служити в окопах не було. А як гадаєте, чому? Мабуть, смілості не вистачає. Не знаю. Ну, от ви сюди. То їх право. А ви сюди потрапили. Я потрапив захищати батьківщину. Ну, якось змінилося ставлення до життя взагалі? Так. Що змінилося саме? Бля, відповідальний став. Бо за моєю спиною багато життів, багато побратимів, які сплять ночі. Я на чергуванні, на бойовому чергуванні. Щоденні обстріли мирних та військових, брязкіт зброєю поблизу кордонів України. Ворог укотре нарощує сили. Армійці спостерігають за тривожними новинами, утім, стримано на це відповідають. Немає кого боятись. Боятись в нашому житті необхідно тільки Бога, а все інше по його волі. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Зі стихійного табору до логістичного центру. Сотні мігрантів, які залишаються біля польського кордону, тимчасово розмістилися у центрі на білоруському боці. Там принаймні не так холодно. Повертатися на батьківщину біженці не збираються. Якщо на білорусько-польському рубежі ситуація дещо стабілізувалася, то Литва готується до можливої навали мігрантів. Марина Біланька продовжить. Стало їх більше, гаразд.
тепло, немає вітру та інколи годують. І це більше, ніж дехто має в себе на батьківщині. Я не повернуся в Багдад, це неможливо. Більшість іракських арабів, які зараз тут, мають проблеми вдома. Там криза, небезпечно, так жити ніхто не хоче. Мохаммад прибув до Мінська сам, утім протягом 10 днів життя вздовж кордону потоваришував із іншими мігрантами. Перейти межу йому так і не вдалося, хоча, каже, білоруські силовики неодноразово підштовхували до прориву рубежів. Це не життя, але в таких умовах ми не будемо перебувати довго. Врешті-решт нашу долю вирішать. Або впустять до Європи, або завернуть назад. А поки що нелегали туляться в цьому логістичному центрі у Гродненській області, що неподалік Польщі. На квадратний метр щонайменше по двоє людей. Скаржаться на брак їжі, одягу та медичних послуг. Це ідеальні умови для поширення ковіду, кажуть в ООН. До мігрантів навідалися представники організації. Ті зустрічають їх, скандуючи «Німеччина». Цей логістичний центр это намного лучше условия, чем в лесу. Это однозначно. Это намного раз лучше. Там было холодно, хотя бы у них есть что-то на крыше над головой. Да. Это был самый гуманный шаг в нынешней ситуации, особенно принимая во внимание суровые погодные условия. Но в то же самое время мы хотели бы сказать, что эти люди нуждаются, скажем, в минимальных стандартах проживания. А ось табір вздовж польського кордону. Останні 12 днів він став прихистком для сотень осіб. Зараз тут ні душі. Попри це, Польща продовжує фіксувати спроби прориву межі. Та кількість штурмів зменшилася вдвічі. Відтак, протягом п'ятниці нелегали 195 разів намагалися проникнути до Європи. Найбільша група із 200 іноземців. Дехто поводився агресивно. Жбурляли каміння, петарди і навіть застосували перцевий газ, заявило прикордонній службі Польщі. 5 іноземців були затримані. Щодо 82 іноземців було ухвалено рішення про виїзд із території Польщі. За пособництвом мігрантам затримані 2 громадян України і 1 громадянин Німеччини. Сотні нелегалів добровільно залишили Білорусь у четвер. Скористалися репатріаційним рейсом із Мінська в Ірак. Правозахисники стверджують, ці люди наймовірніше повернуться і знов спробують прорватися до Європи. В іракському Курдистані немає свободи слова. Звісно ж, люди намагаються виїхати до країн ЄС. Ми закликаємо Європарламент відрядити своїх представників на переговори з тамтешньою владою. До загроз міграційної кризи наразі активно готується Литва. Збройні сили країни повідомляють, за 6 кілометрів від кордону з Гродненською областю створили оперативну базу НАТО. Там є намети, їдальня, санітарна зона, а також військова техніка. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. 50 днів без їжі. Міхаїл Саакашвілі припинив голодування, щойно його перевели до військового шпиталю. За словами лікарів, загроза життю політика досі є. Йому надають допомогу в палаті інтенсивної терапії. Я нагадаю, до Грузії Саакашвілі прибув напередодні місцевих виборів. 1 жовтня його одразу затримали та доправили в колонію. На батьківщині проти Саакашвілі порушено 13 кримінальних справ, за деякими він уже заочно засуджений. Небезпечне сусідство із мастифами – це одна із найлютіших порід собак у світі. Розводять їх у приватному будинку в селі Княжичі, що на Київщині. Місцеві обходять садибу з острахом і запевняють, що таке сусідство призведе до трагедії. Чому? Ірина Розгор скаже. На перший погляд, це звичайний будинок у затишному селі Княжичі під Києвом. Але за цим високим парканом живуть не люди, а собаки. І не прості, а одні з найнебезпечніших у світі – тибетські мастифи. Саме тут, біля воріт, тиждень тому і стався нещасний випадок. Ми, як звичайно, зі своєю подругою, кінологом, вийшли гуляти. І пішли цим маршрутом, хоча всі мешканці знають, що це не страшенний будинок. І так трапилось, що цього вечора ці мастифи, які, на жаль, їх не годують і годують їх раз на 10 днів, вони цього вечора вилізли більше, ніж завжди. Майже один мастиф виліз з-під воріт наполовину.
І просто коли я просто, можливо, відволіклась, і він просто схопив мою собаку за ногу. І вони її почали туди затягувати. Я підбіжала і держала собаці голову, щоб не дати можливості її цілком туди затягнути. В итоге вот у меня, то есть вот это через куртку, получается, когда я держала голову собаки, и через куртку и зимние перчатки, на мне еще были одеты перчатки, лыжные, толстые, эта собака доставала мне до руки. Зрештою вівчарку вдалося відтягнути, але врятувати покалічену лапу лікарі не змогли. На місці моєї собаки могла опинитись людина, яка просто проходила поруч. І, можливо, саме Грета просто врятувала життя іншим людям. Сусіди кажуть, за парканом розплідник. Бійцівських псів там розводять уже майже 10 років. І на небезпечне сусідство мешканці скаржилися не один раз. Поліцейські розводили руками, тому що каже, ну ми ж самі їх відлавлювати не будемо, у нас немає ні людей, яким би це зайняти, ні якої служби, яка би могла співпрацювати з поліцією та зі свідками, на жаль, у нас не існує. Власниця мастифів Олена Осипенко давати коментарі на камеру відмовилась. У телефонній розмові ситуацію пояснила так. К сожалению, госпожа Петракова сама виновата, сама допустила до этой ситуации. Сейчас перекручивает полностью все, и я, мне нет времени заниматься даже своими делами, как давать везде интервью. И почему было вторжение на мою территорию? На каждый роток не накинешь поток. У меня собаки находятся там с 12-го года. И одна собака оттуда моя, которая весит 80 килограмм, не выскочит. Даже голова овчарки туда не пролезет. Там оказались лапы, и лапы оказались достаточно долго. На ситуацию відреагували правоохоронці та вже чекають на рішення суду. Ми склали адміністративний протокол за частиною 3 статті 154. Це неналежне утримання саме тварин. І наразі, якщо суд прийме рішення, відповідно, то на господині буде накладено штраф у розмірі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів громадян. І сама тварина може бути вилучена господині, ось якщо це буде вирішено саме судом. А жителі Княжичів через сусідство з мастифами готують іще один позов до суду. Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Ціна на газ в Європі б'є рекорди. На європейських біржах вартість тисячі кубометрів знову перевалила за $1000. Чому це відбувається і чого очікувати українцям цього опалювального сезону? Про це розкаже Геннадій Вівденко. Це головний центрально-європейський вузол, так званий хаб, місце збереження та перекачування газу для цієї частини Європи. Австрійський Баумгартен. За останніми повідомленнями світових агентств, він заповнений заледве на 46%. Подібна і на інших сховищах європейських країн. Українські експерти ситуацію коментують обережно, мовляв, на це є об'єктивні причини. Промислове виробництво у світі після часткового скасування локдауну зростає, тож зростає і попит. А з пропозицією складно. За час пандемії видобуток газу скоротився. Ось ціни і підскочили. Цим скористалися біржові гравці. Йдеться тут про банальну спекуляцію. На жаль, я думаю, найближчим часом суттєвого зниження цін на газ не буде. І моя точка зору, що ми будемо змушені в наступному році все ж таки знову перейти, повернутися до постачальників з особливими обов'язками, тобто до регульованої ціни на газ. На головній газовій біржі в Європі, нідерландській TTF, а також на британській ICE, ціна зростає щодня, додаючи щоразу до 10%. Вартість уже перетнула межу в $1000 за 1000 кубометрів. Експерти вбачають у цьому і російський слід. Основні чинники все ж таки в такому підвищенні цін, на мій погляд, не в Росії. Вона просто цим скористалася, тому що природний газ для Росії – це не тільки економічні стосунки, це ще й певна геополітична зброя. Стрибок цін цього тижня аналітики пов'язують ще й з рішенням Федерального агентства Bundestag Netzagentur. Це головний регулятор газового ринку Німеччини. І він тимчасово зупинив сертифікацію «Північного потоку-2». Це пов'язано з новинами, що надійшли щодо призупинення сертифікації Німеччиною «Північного потоку-2». Через це ціни
доволі сильно відреагували. Прогнозувати, як я зазначив раніше, це неможливо. Ми можемо бачити абсолютно різну ситуацію. Все залежить від політичного фактору. Парадоксально, але попри напруження у відносинах, обсяги цьогорічного прокачування газу з Росії в ЄС через українську газотранспортну систему зросте, прогнозують експерти. Обсяги транзиту через Україну в цьому році будуть більшими, аніж визначено контрактом. Якщо за контрактом 40 мільярдів кубометрів, то, скоріш за все, буде більше 42 мільярдів кубометрів. Український держрегулятор заспокоює, стрибок газових цін у Європі на нас поки що не впливає. В Україні у підземних сховищах газу станом на 1 вересня цього року накопичено 18 мільярдів кубометрів, що становить 58% їхньої загальної місткості та відповідає середньому рівню наповненості газосховищ Європи. За словами українських аналітиків, принаймні до травня наступного року ціна на газ для населення не повинна зрости. Однак для юридичних осіб це підвищення цілком можливе. Адже ми купуємо газ в Євросоюзі, і дані з цих бірж напряму впливають на ситуацію в Україні. Геннадій Вівденко, Богдан Вербицький, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Невелика кількість угод, відсутність грошей у фермерів та шахрайство з кадастровими номерами. А ще плани знизити вартість угідь. 4 місяці минуло від відкриття ринку землі, проте аграрії не поспішають купувати паї. Чому, з'ясовували мої колеги. Фермер Олександр Лосів вирощує пшеницю. У односельців орендує сотню гектарів. Тотальна посуха тривала на Одещині 2 роки. Але сьогодні чоловік більш-менш задоволений. От пшениця, урожай цього року. Я скажу, що, як кажуть, Боженька нас в цьому році не обділив. Утім, все одно аграрій ледь зводить кінці з кінцями. А над тим, щоб скористатися відкриттям ринку та придбати ці землі, Олександр навіть не замислюється. Такі, як ми, фермери, мелкі. Ніхто її не купить. Будуть скупати тільки олігархи або підставні лиця олігархів. Тому що нам купити її не за що буде. Між тим, проблеми і у власників землі. Маючи на руках державні акти, селяни не можуть отримати кадастрові номери на свої паї. Виявляється, ділянки вже зареєстровані за іншими людьми. Підозрюють за шахраями. Всі знають, що це наша земля. Ні, от у вас кадастровий номер. Уже другой какой-то, вы не можете. Вам надо сейчас на суд подавать. Ну как такое может быть? Вот это первые, как говорится, ласточки о продаже земли, а вот этом, который закон вышел. І таких історій десятки, констатують люди. Вони бояться, що їхню землю шахраї перепродадуть. Звертаються до правоохоронців, але реакції наразі немає. Понимаете, в чем дело? Может быть, купля-продажа это и неплохо, но не в нашей стране, понимаете, в чем дело? У нас законодательство не работает. З іншого боку, темпи продажу землі на Одещині повільні. Регіон посідає передостаннє місце за кількістю угод. В ОДА кажуть, попри посушливі умови, тут надто дорога земля. Більш як 30 тисяч гривень за гектар. Це приблизно на 10% вище, ніж у середньому в країні. Тож треба переглядати параметри. Треба, щоб нова методика відповідала сучасному стану кожного регіону окремо. Тобто рахувати місце розположення земельної ділянки, яка зона ризикованого чи ні землеробства. На початку листопада уряд затвердив нову методику. Тепер кожна громада може самостійно оцінити землі на своїй території. Але не всі згодні з таким регулюванням ринку. Сохраняється ризик, тому що ми зараз знизимо нормативно-денежну оцінку. І тоді, коли зайдуть сюди через 2,5 роки вже іноземні, так називаємо, інвестори, от тоді у них буде можливість скупать, потому что они зайдут с большим количеством валюты. Они зайдут с кредитными деньгами, которые по 3-4% годовые им дают международные валютные фонды и международные финансовые организации. И вот они не смогут наши фермеры с ними конкурировать. Чиновники заперечують, не обов'язково йтиметься про зменшення ціни. Вона має бути сучасною і відповідною до тих умов, які є на сьогодні. В деяких громадах вона збільшиться, тому що там більш якісні ґрунти, там чорноземи, є зрощення, наприклад, в Херсонщині. А в деяких громадах вона зменшиться, бо там степ, бо там посуха, бо там ще дещо. Я вважаю, що виходом із цієї ситуації має бути не зниження нормативної оцінки, щоб заставити людей продати землю за гроші, а виходом із цієї ситуації якраз може бути
план по мелиорации земель Одесской области. То, о чем уже фермеры говорят уже многие-многие годы. Это бы решило бы проблемы с засухой, это бы решило бы целый ряд проблем, и урожайность бы на наших одесских землях выросла бы в разы. Она была бы сопоставима с урожайностью в северних і центральних областях. З останньою думкою згодні всі. На Одещині нарешті стартував пілотний проєкт із відновлення зрошувальних систем. Із держбюджету на це планують виділити 500 мільйонів гривень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Підкинула, бо нічим годувати. 9 дітей до порогу міськради Кривого Рогу привезла жителька селища Широке і поїхала геть. Наймолодшому 3 роки, найстаршому 16. Як з'ясувалося, до такого вчинку спонукало безгрошів'я. Що зараз із дітьми, чи знайшли матір? Подробиці далі. З речами та всіма документами мати покинула своїх дітей біля Криворізької міськради. Гурт молодші помітила охорона. Наймолодшому – 3 роки, найстаршому – 16. 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Надійшов телефонний дзвінок від охорони Криворізької муніципальної гвардії про те, що біля центрального входу будівлі виконкому міської ради знаходяться 9 дітей. Як пояснили старші діти, що їх мама привезла всіх до будівлі виконкому Криворізької міської ради і залишила там. Дітей одразу повезли до однієї з лікарень. Оглянули і доправили до Центру соціальної реабілітації. Журналістам спілкуватися з ними заборонили. Однак, за словами фахівців, діти в нормальному стані, ситі й охайні. Встигла вже їх відвідати і мати. Мама приходила до закладу. Ми мали з нею коротку розмову, вона передала дітям гостинці, вона вже була у відповідних органах, у виконкомі. Зараз їй надається всебічна допомога, на дітей оформлюються відповідні виплати. Як з'ясувалося, до таких крайнощів жінку підштовхнуло безгрошів'я. Вона розповіла, що не може оформити жодних соцвиплат, ані аліментів, ані допомоги для малозабезпеченої родини. Чиновники Широківського району, де вона проживає з дітьми, їй відмовляють. Правоохоронці теж залучені до з'ясування всіх причин та обставин, після чого вже буде вирішуватися питання щодо матері, чи повертати її дітей в родину, чи вирішувати питання в правовому порядку там щодо позбавлення її батьківських прав. Ну, а наразі з нею будуть працювати соціальні служби. Хай там що призвело до такого вчинку, на жінку все одно чекає покарання. Або штраф, або позбавлення батьківських прав. Скоріш за все, там буде сімейна правова відповідальність, можливо, і адміністративна. Тому що, я так розумію, органи опіки і піклування на сьогоднішній момент збирають усі необхідні документи для того, щоб ставити питання про позбавлення даної особи матері батьківських прав. У поліції Кривого Рогу відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Діти ж досі в реабілітаційному центрі. Утримувати їх там можуть 9 місяців. Ярина Марків, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Понад 18 тисяч інфікувань ковідом зафіксували цієї доби в Україні. Найбільше нових випадків у столиці – Дніпропетровській, Запорізькій та Львівській областях. У Червоних Черкасах ситуація з захворюваністю на ковід не покращується. Реанімації профільних відділень буквально забиті тяжкими пацієнтами. Кількість смертельних випадків теж вражає. Станіслав Кухарчук поспілкувався з лікарями і їхні прогнози далі. У цьому відділенні інтенсивної терапії черкаського ковідного стаціонару лише тяжкі пацієнти. Тутешні медики сподівалися, суворі карантинні обмеження покращать ситуацію. Та марно. Вільних ліжок у відділенні немає. Цю пацієнтку відключають від централізованої подачі кисню, а на її місце кладуть більш тяжку. Дивіться, ви вже зараз сидите на низьких потоках кисню, так? Ага. І вас можна спокійно переводити на консультацію. Не переживайте, ви, в принципі, не відчуєте різницю, добре? Як і коли потрапила до лікарні, пані Валентина не пам'ятає, була непритомна. Її разом із чоловіком привезла швидка у вкрай тяжкому стані. У цих стінах жінку повернули до життя, і тут же вона овдовіла. Тут померла. А мене спасли, що воно? Я таку на госпіталі. Дякую докторам, медсестрам, санітарам, всім, всі оці болі.
Робота відділення інтенсивної терапії зараз нагадує справжній конвеєр. Замість 6 планових ліжок тут уже 19, а черга пацієнтів тільки збільшується. От зараз буде поступати тяжкий хворий. Причому зранку на здачі зміни нам передають, що на такому-то поверсі скільки-то тяжких хворих, які при першій ж можливості ждуть переведення до палати інтенсивної терапії. Кожного дня 1-2 померлих людини. Персонал у відділенні працює без зупину. Заповнюючи табелі на ліки, Настя відпочиває, бо може присісти. Зазвичай 4-годинна зміна в неї минає на ногах. Дуже багато лежачих, і враховуючи, що це сьогодні ще додатковий медбрат є, а так дві медсестри, і вони реально не справляються. Дуже багато всі люди лежать, і всіх передіть, покормить, всім капельниці поставить, всім уколи 3 рази в день. Дуже багато людей. Попри червону зону щодоби в області інфікується ковідом на понад 100 більше людей, аніж одужує. В обладміністрації кажуть, зараз Черкащина на піку захворюваності. Врятувати може тільки імунізація. Але нам необхідно досягнути показника, який би створив нам 80-90%. Це було б дуже так гарно колективного імунітету, щоб у нас була завакцинована така кількість населення. На сьогодні в області перше щеплення зробили тільки 40% жителів, а повний курс пройшли трохи менше 30. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Посилення захисту від ковіду у Великій Британії розширюють програму щеплення третьою дозою. Тепер її робитимуть усім, кому 40 та більше. А без бустерної зони вакцинація буде неповною. Із подробицями Світлана Чернецька із Лондона. У поліклініках знову черги на щеплення проти ковіду. Тепер уже по третю дозу. Її називають бустерною, що в перекладі з англійської – підсилювальною. Доведено, що через 5-6 місяців після другої ін'єкції ефективність вакцини починає зменшуватися, тож додаткова має підсилити дію попередніх. Зібрані дані вказують на те, що третя доза помітно посилює наявний захист від серйозних ускладнень і продовжує його тривалість. Ефективність бустерної дози дуже висока. У 93% випадків захворювання буде безсимптомним. І це надійний спосіб запобігти госпіталізації та смертей. Бустерне щеплення рекомендують через півроку після другої дози. У Великій Британії його роблять 2 вакцинами – Pfizer-ом чи Moderna-ю. При цьому абсолютно неважливо, яким препаратом кололи попередні рази. Агентство з контролю медпрепаратів заявило про безпечність бустерів та незначні побічні дії, як-от біль у місці уколу та симптоми, схожі на грип. Дуже велика ймовірність того, що ситуація з ковідом, як і з іншими зимовими вірусами, загостриться в холодні місяці. Отож, вакцинуватися надзвичайно важливо, щоб отримати захист протягом часу, коли коронавірус буде ще більшою проблемою. Бустерну вакцинацію в країні почали робити 2 місяці тому. Спочатку вона охопила медиків, людей із супутніми захворюваннями та усіх, кому за 50. Тепер же на третє щеплення запрошують людей від 40 років. Наступні – ті, кому за 30. Ми плануємо переглянути концепцію того, що становить повну вакцинацію, аби брати до уваги бустерну дозу. Зокрема, хочемо додати її до ковід-паспортів. Подорожі – це ще одна причина зробити третє щеплення. Велика Британія – одна з країн світу, де імунізація відбувається рекордними темпами. Уже 46 мільйонів людей віком від 12 років отримали 2 дози протиковідного препарату. Це близько 80% населення. А 22% щепилися й бустером. Останніми днями кількість нових випадків коронавірусу у Британії трохи збільшилася до майже 40 тисяч на день. Але кількість смертей і госпіталізацій з ковідом навпаки продовжує зменшуватися. В уряді кажуть, що завдяки вакцинації, зокрема бустерному щепленню, вводити локдаун в країні немає підстав. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. Украдене свято. Через рекордну кількість хворих на коронавірус великі німецькі міста скасовують традиційні різдвяні ярмарки. Де вже відмовилися від глінтвейну та ковбасок, а в яких містах таки планують влаштувати свято, але винятково для вакцинованих, Тетяна Логунова розкаже.
Штріцельмаркт – найстаріший та найвідоміший різдвяний ярмарок Німеччини – готується вітати гостей. Продавці запашного глінтвейну, ароматних ковбасок та смажених каштанів уже розставили на центральній площі Дрездена свої ядки. За планом, ярмарок має відкритися наприкінці листопада, якщо влада міста не вирішить його скасувати через рекордну кількість хворих на коронавірус. Ми відчуваємо, що нас просто кинули на призволяще. Ми не знаємо, дозволять нам працювати чи правила знову зміняться. Ми не спимо ночами, думаємо про те, скільки товару замовили і що станеться, якщо ярмарок таки скасують. Нам ніхто нічого не каже. У розпачі і продавчиня традиційних саксонських сирів та ковбас Катрін Вайс. Вона вже частково оплатила замовлені спеціально для ярмарку смаколики. Думати про нормальний план порятунку вже запізно. Ми всі в одному човні, продавці і постачальники. Вони теж не знають, чи викупимо ми всі замовлені товари і хто в разі скасування компенсуватиме втрати. Якщо влада Дрездена ще думає, то в Мюнхені вже визначилися. Через переповнені хворими на коронавірус лікарні там вирішили відмовитися від традиційних різдвяних веселощів і заборонили проведення всіх великих ярмарків міста. Берлін і Гамбург, де епідемічна ситуація трохи краще, налаштовані нічого не скасовувати і готуються до відкриття різдвяних ярмарків. Утім, потрапити на них зможуть не усі. Глінтвейн тільки для вакцинованих або тих, хто перехворів. Таку концепцію обрали в Гамбурзі та Берліні і попередили. Людей з негативними тестами пускати не будуть. Виняток – діти молодші за 12 років. Усе правильно. Скрізь нині запитують довідку про вакцинацію, і це нормально. Гадаю, люди, які досі не вакцинувалися без вагомої причини, діють безвідповідально. Я вважаю, що слід хоча б так покарати людей, які не вакцинуються і відповідальні за нинішню ситуацію. Документи перевірятимуть на вході, як і наявність захисної маски. Без неї ярмарку теж не буде. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Гарного вам вечора та до зустрічі.